Вітання всім. Це виборчий округ «Співбесіда» на ЮА «Поділля» – загальнонаціональний проект. Ми проводимо публічні співбесіди із претендентами на парламентські крісла, а вам, як роботодавцям, визначатися, хто гідний того, щоб працювати у Верховній Раді. Сьогодні продовжуємо спілкуватись із кандидатами у народні депутати від 191-го виборчого округу. В його межі Віньковецький, Деражнянський, Летичівський, Старокостянтинівський і Старосинявський райони. Алла Бондар мала бути першою у нашій студії сьогодні, проте годину тому повідомила, що затримується у столиці. Від пропозиції провести публічну співбесіду у скайпі також відмовилась. Натомість Олександр Співак уже в нашій студії. Дякую, що приїхали завчасно. Вітаю. Дякую. Прошу, коротка візитівка. Співак Олександр Михайлович народився у селі Коров'є Теофіпольського району на Хмельниччині у 1973-му. Закінчив Київський технологічний інститут харчової промисловості. Називає себе представником династії цукроварів. З середини 90-х стає власником кількох аграрних підприємств. Відповідно до декларацій за 2018 рік є кінцевим бенефіціаром 9 підприємств, пов'язаних з сільським господарством. Серед них 2 цукрових комбінати у Шепетівці та Старокостянтинові. Генеральний директор товариства Аспік Груп та Старокостянтинів Цукор. Декларує квартиру площею 128 квадратних метрів і 3 земельні ділянки майже у 5 гектарів на Хмельниччині. Дружина декларує незавершений будинок 500 квадратів у Лісових Гринівцях. Спільний дохід за минулий рік вказали понад 400 тисяч гривень. Готівкою та на рахунках банку задекларовано понад півмільйона гривень і 380 тисяч доларів готівкою. З 2015-го Олександр Співак – депутат Хмельницької обласної ради. Одружений, член Аграрної партії України, самовисуванець. Пане Олександре, не вдаємося до агітації. Від півхвилини до півтори хвилин у вас буде для відповідей на запитання. Загалом на наше спілкування відводиться 13 хвилин, а зараз маєте хвилину для аргументації свого походу у Верховну Раду. Прошу, хвилина. Дякую, пані Олена. Добрий день, шановні земляки, шановні виборці. В першу чергу хочу привітати з сьогоднішнім святом, святом святого Петра і Павла, побажати вам міцного здоров'я вашим сім'ям і родинам. За останні 28 років незалежності нашої держави, України, наша держава пройшла шлях випробувань, але вистояла перед цим. Саме час зараз змін, саме час руху вперед. Наше суспільство потребує нових облич. Нових облич, які змінять ситуацію в державі. Нові обличчя повинні бути достойні. І саме так я, як кандидат у депутати до Верховної Ради по 191 округу, у мене є власний опит, як змінити державу, тому що за останні 10 років... Завершіть свою думку, будь ласка. За останні 10 років роботи на Хмельниччині, ведення бізнесу, я на власному прикладу можу показати, що я зробив. Ми створили 800 робочих місць, ми працювали в соціальних наших проєктах, ми працювали в волонтерстві. Дякую, пане Олександре. Далі маємо бліц-питання стосовно справ депутатських. Прошу відповідати словом або словосполученням. Отож, в яких особистих цілях народний депутат може використовувати свій мандат? В своїх особистих цілях народний депутат не може використовувати свій мандат. Не повинен, так. Чи може народний депутат порушувати питання про перевірку діяльності підприємств, установ, організацій? Саме так він може робити депутатські запити по перевірку. Ну, і так, дякую. І загальне питання для всіх кандидатів, хто почав війну на сході України. Країна-агресор Російська Федерація. Дякую за відповіді у цьому блоці. Політолог Ярослав Ювсечко проаналізував вашу передвиборчу програму. Дивімось його питання, слухаємо.
Шановний Олександр Михайлович, у своїй передвиборчій програмі ви пропонуєте безліч ініціатив в соціальній сфері. Зокрема, цитую, впровадження програм реальної допомоги людям похилого віку, дітям, інвалідам, малозабезпеченим, зменшення сум у платіжках за комуналку, модернізація об'єктів соціальної інфраструктури, райцентрів, сіл та містечок, оновлення шкіл, дитячих садочків, лікарень тощо. Оскільки запропоновані вами ініціативи перебувають в компетенції уряду або ж місцевих органів влади, скажіть, будь ласка, як саме ви збираєтесь впливати на діяльність цих гілок влади, аби впровадження цих змін могли бути системними і, зрештою, це дозволило б вам виконати обіцяне? Дякую за запитання. Я не бувши в політиці, я не оратор, але я вже ці соціальні питання на протязі ведення бізнесу ними займався на протязі 10 років. Що можу сказати? Нам основне в моїй програмі є це створення робочих місць. Якщо буде створення робочих місць, це буде наповнення бюджету. Якщо буде здоровий наш бюджет, нормальний, і не буде корупції, то відповідно і буде увага до всіх соціальних питань, які є на нашій території, на нашому окрузі, на наших сільських, селищних, міських радах. Ще маєте хвилину для відповіді. Я лише уточню, як зауважив експерт, от як будете впливати на уряд і на місцеву владу, щоб от зменшувати суми в платіжках, оновлювати школи, садочки, взагалі на ці зміни в соціальній? Буду впливати тільки депутатськими запитами, а також особистими зустрічами з представниками влади. Вважаєте, що вистачає в законодавстві все гаразд із законами? Там якихось коректив не треба вносити, щоб інтенсивніше поліпшувалася ця от соціальна галузь? Я думаю, що зміни в законодавстві завжди потребують на покращення життя наших громад, на покращення життя наших людей. І думаю, що ці зміни будуть завжди продовжуватися в нашому законодавстві, що стосується соціальних питань населення. Так, зараз перед вами на моніторі з'являться виклики округу за галузями. Попрошу вас обрати ту галузь, яка вам найближча. Я можу сказати промисловість. Давайте промисловість. Не зовсім та галузь промисловості, в якій ви знаєтеся, але легка промисловість. Одна з провідних в області. Проте значна частина швейної галузі перебуває у тіні. Як її звідти вивести і залучити іноземний капітал для інтенсивного розвитку? Я рахую, що в першу чергу зробити навантаження по оподаткуванню легке, тому що в першу чергу це є продукти харчування, які потрібні на сьогоднішній день для існування людини. Потім вже другостороннє це є вироби легкої промисловості. Я розумію, що наші швеї, наші цехи сьогодні працюють, можливо, і в тіні. От, вони виробляють свої вироби, але рахують тільки за те, що вони працюють в тіні, тому що є велике податкове навантаження. Якщо потрапляєте у Верховну Раду, наскільки в пріоритеті будуть оці зміни до податкової системи? Я вчора проводив зустріч з виборцями в Летичеві, був на Летичевській мебельній фабриці, де дійсно є ініціатори своїх справ, де вони працюють вже більше 15 років в цьому бізнесі. Вони також задавали питання, тому що продукція... І в чому наша біда? Сьогодні населення покидає Україну, їм треба прохарчувати, пролікувати сім'ї в першу чергу, а потім вже дивитися в напрямку там меблів, м'яких куточків. І це є проблема для легкої промисловості, тому що немає збуту в Україні. Треба виходити на експорт, шукати міжнародні ринки. Дивитись на якість виконаної продукції, яка виробляється на сьогоднішній день в Україні. Маємо записані відеопитання від жителів округу. По хвилині у вас буде для відповіді. І перше від молодих лікарів із Деражні. Прошу.
У зв'язку з формуванням госпітальних округів, скажіть, яке бачення ваше центральних районних лікарень, маленьких районів, таких, до прикладу, як Дражнянський район, Летичівський та інших районів по 191-му виборчому округу? І також цікавить питання заробітної плати, тому що на даний момент заробітна плата лікаря одна з найменших заробітних плат, коли її дорівняють хоча б до зарплат вчителів. Дякую за запитання. Ну, по проекту тому, який відбувається по оптимізації лікарні, сьогодні мають бути кущові лікарні в місті Шепетівка, в місті Хмельницьку, в місті Кам'янець-Подільськ. Я не зовсім погоджуюся, я знаю цю проблему ще з депутатського корпусу обласної ради. І я думаю, що наша область потребує або таких кущових лікарень, як мінімум, 6. І, ну, якщо сполучення з Дражнею є через залізну дорогу, то з Летичевом там ваше, тому що немає гарного сполучення автотранспортом, хоча це на трасі там Хмельниць-Вінниця. Що стосовно заробітної плати, нам треба закінчити медичну реформу і в першу чергу звернути увагу, щоб підняти зарплату лікарям, щоб вони не виїжджали в закордонні клініки і не працювали медсестрами. Вони повинні залишитися в Україні за достойно, тому що це інтелігентна галузь в нашому житті. Уточнення в результаті, от коли завершується медична реформа повністю, ви впевнені, що відповідно і підніметься зарплата в лікарів? Буквально речення. Медичну реформу треба шліфувати, на мій розсуд і на розсуд медиків, якими я спілкуюся, спеціалістів цієї справи. І тому, що вона є переписана, її будувати треба знизу до верху, з фельдшерів, а не брати її як за основу там з других держав. Зрозуміла вашу відповідь. Наступне запитання, прошу. Шановні кандидати у депутати, в Старій Синяві раніше був цукровий завод, який забезпечував роботою і створював достаток для населення. Скажіть, що плануєте робити для створення робочих місць і повернення людей у село? Я багато зустрічей провів в Старій Синяві, мені прикро дивитись на це містечко, що там навіть вечірній пору часу немає молоді, яка не розважається на сьогоднішній день. І при зустрічі з виборцями мені це було перше задане питання. Але громада буде розвиватись тоді, коли буде працювати виробництво. Я рахую, що для Старої Синяви, якщо це є аграрний регіон, там потрібно робити переробку, робити додану вартість додаткову, щоб ми не експортували сільськогосподарську продукцію, а могли переробляти зерно на крупи і таке інше. Буду шукати інвесторів, щоб завести в Стару Синяву, щоб там були робочі місця, наповнення бюджету і розвиток територій. І ще одне запитання, завершальне на сьогодні від жителів округу. Прошу. В Кирницях води немає, а водопроводи, в даному випадку я з Поплинець, почали щось робити вже другий рік і не продвигається. Є в обласному бюджеті програма «Питна вода». Я би вас дуже попросив, щоб ви звернулися до вашого регіонального депутата обласної ради, а можете, я сьогодні маю мандат до мене, щоб ми за депутатським запитом звернулися до сесії обласної ради і могли зробити водогон в тому населеному пункті, де ви проживаєте. Пане Олександре, уточню. От питання стосовно водогонів. З огляду на те, що зникає, ну, знижується рівень води і зникає вода у Криницях, все ж таки це питання мають вирішувати виключно на місцях, чи через те, що повсюдно подібна ситуація, усе ж таки необхідне втручання і на законодавчому рівні у вирішення цієї проблеми? Ну, ми бачимо, за останні роки скільки зменшилось опадів, та того є проблема сьогодні з питною водою. Але на місці можна вирішувати повністю? Я думаю, що це важливе питання, і його треба з мирою політичкою, з місцевими бюджетами, з обласними, районами і на державному рівні вирішувати ці питання. І ще буквально одне уточнення. Ми почули, що водогони начебто проклали, вони лежать, але в помешкання ще вода не надійшла. Тобто, оце от уповідання
звільнюються, це відповідальність ОТГ, так? А керівники ОТГ перед кимось мають відповідати за, наприклад, якісь проволочки, що не так швидко, не так оперативно робиться, те, що вони чекають? Відповідно, вони повинні звітувати перед адміністраціями, і вони сьогодні ж підпорядковані, і їх треба, щоб населення, громади самі трошки заставляли якнайскоріше ці процеси закінчувати. Дякую за відповідь. І на завершення маємо ще одну порцію бліців, цього разу на ваше орієнтування в окрузі. Центр 191-го виборчого округу Старокостянтинів. Старокостянтинів? А де знаходиться Новокостянтинів? Новокостянтинів? В Хмельницькій області? Навіть в вашому окрузі. Підсказка. Навіть в вашому окрузі. Ну, я так думаю, що логічно. Новосинявка, я знаю, що в Старосинявському районі, а Новокостянтинів... А це отам близько, тому що між Старою Синявою і Летичевом. Дякую. Є таке. У вашому окрузі єдиний в Україні пам'ятник українській гривні. Знаєте де? Ні. У Летичеві. І скільки кінотеатрів у Старокостянтинові? Один. Один. Приміщення чи кінотеатр? Приміщення. Приміщення не функціонує? Ну, є, може бути мобільні якісь невеличкі кінотеатри, але такого стаціонарного немає. Немає, правильно. І добіг кінця час, відведений для нашого спілкування, тих 13 хвилин. Я вам дякую, пане Олександре. Ми спілкувалися із кандидатом у народні депутати від 191-го виборчого округу, самовисуванцем Олександром Співаком. 5 із 14 кандидатів, зареєстрованих від цього округу, пройшли публічні співбесіди. Дякуємо їм за це. А в понеділок чекаємо на претендентів на парламентські крісла від 192-го округу. Зареєстрованих маємо 13, а скільки прийдуть на співбесіди, побачимо. Всім дякуємо за увагу, вдалих вихідних і робіть свій вибір свідомо.